Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на запорізькому напрямку? Чи намагається противник відвоювати втрачені позиції? Да, вони пробують ходити в контратаки, мінімум на двох напрямках, де стоять наші свободівці, але у них не виходить. Ну, скажімо так, вони намагаються трошки пересунути сіру зону в нашу сторону. Зараз більше зіткнення йдуть довкола сірої зони, але у них не виходить, тому що, по-перше, наша піхота крепко стоїть, пацани-герої, а по-друге, дуже круто працює артилерія, вона просто розносить росіян під час їхніх так званих контрнаступальних дій. Але попри це ми маємо казати об'єктивно, я вже неодноразово це казав, що ходять контратаки, вони дуже жорсткі. Ходять у них контратаки, здебільшого це спецпризначенці, я маю на увазі десантно-штурмові війська, там підрозділи військової розвідки і так далі. Чи застосовують на в зоні відповідальності вашого підрозділу «Шторм-Зет» або подібні військові підрозділи російські? Наразі у крайній час ми не бачимо. Свого часу були, зараз ми їх не фіксуємо. Можливо, є, але не приймають безпосередньо участі в зіткненні з нашими хлопцями. Чи можете порівняти з минулими тижнями і сказати, чи більша зараз активність противника на вашому напрямку? Ну, такою ж самою залишається інтенсивність роботи артилерії, як нашої, так і їхньої. Постійно вона працює, причому вони беруть кількістю, а наші беруть якістю і точністю. І навіть ворог, у нас є можливість там періодично відслідковувати їхні бойові зведення. Навіть вони відзначають, що українська артилерія працює на всі 5 з плюсом. Ну так, якщо перевести на нашу мову, бо вони трошки інше пишуть. Безпілотники також активно застосовуються, але крайні дні не так сильно, тому що у нас тут погода трошки, скажімо так, і дощі затяжні починаються, і туман, тому через це трошки авіація, безпілотники знизили інтенсивність своєї роботи. Ну і так, на загал, я ж кажу, що стрілецькі бої, якби і артилерія, це зараз тут таке. Те, що і останні там 2-3-4 тижні було, те ми і спостерігаємо сьогодні. Чи помітили ви в зоні вашої відповідальності застосування корейських боєприпасів, про які так багато говорили, що постачають російській армії? Ну, коли нам на голову летить, там не написано, хто виробник. Я можу сказати єдине, що тими ж самими градами, наприклад, росіяни працюють постійно і без перестанку. Буває таке, що вони десь близько там другої, третьої ночі, ну десь там, ну десь в цьому районі, да, заряджають, починають працювати, відпрацьовувати по нашим позиціям. Плюс до того вони знову вивели на позиції сонцепьоки, знову ними працюють по тим опорникам, де засіли наші хлопці, звідки росіян перед тим вибили. Вони намагаються, я ж кажу, що сходити в контратаку, нас звідти вибити, наших хлопців, і підганяли в тому числі сонцепьоки. На днях ми бачили інформацію про те, що харківська бригада «Спартан» взяла в полон 4 росіян на запорізькому напрямку. Чи можете сказати, чи здаються російські військові самі в полон? Що вам відомо на вашому конкретному відтинку? Ну, з тих, хто здавалися в полон, ну, кожна мотивація своя. Хтось в бою потрапив в полон, хтось від безвиходів, когось російське начальство там шестером з одним автоматом поставило на спостережний пункт спостерігати за пересуванням українських військ. Він там сидів голодний, холодний, просто у нього вже не було іншого виходу. Але тим не менше, як туди не були, це все вороги і окупанти, але ставитись до них треба відповідно до всіх норм там міжнародного права, в жодному разі їх не бити, не знущатися, бо цим ми відрізняємося від росіян, які займаються катуванням наших хлопців в полоні.